Кожна п'ята жінка із 100 може народити хвору дитину, твердять лікарі. Щоб зменшити цей ризик, протягом 10 років в області проводять моніторинг вагітних. Щодня в обласному медико-генетичному центрі, що в Рівному, обстежують до півсотні жінок. Найперше питання у майбутніх батьків – про стать дитини. У вас буде дівчинка. Втім, лікарі при обстеженні переслідують і інші цілі – виявлення патології у ще ненародженої дитини. Задля того, щоб знати для сім'ї своєчасно прийняти рішення щодо подальшого планування вагітності, ведення вагітності. Відслідковувати вроджені вади розвитку у дітей на Рівненщині розпочали ще 10 років тому. Такий моніторинг, наприклад, дав змогу визначити, що така складна недуга, як ураження невральної трубки новонароджених дітей, у різних районах області різна. Якщо порівняти, наприклад, Полісся і Неполісся, то в поліських районів набагато вища частота вад невральної трубки. Якщо в поліських 27 на 10 тисяч, то в неполіських 18-19 на 10 тисяч новонароджених. Таку ситуацію пов'язують насамперед з наслідками Чорнобильської катастрофи. Запровадити систему моніторингу вроджених вад розвитку на Рівненщині допоміг професор медичної генетики та педіатрії Університету Південної Алабами, що в США, Володимир Вертилецький. Він неодноразово приїжджав в нашу область і надавав теоретичні та практичні консультації медикам краю. Підсумовуючи десятиліття напруженої праці, американський вчений зазначив, що моніторинг дає змогу правильно розподіляти бюджетні кошти. Це дає можливість таким спецам по суспільному здоров'ю достосовлювати плани, щоб підтримувати це, що є добре, і покращувати, але в цей самий час також давати увагу, де потрібна більша увага. Без достовірних даних області не зможуть тонко займатися і роздавати свої бюджети і увагу на такі важливі питання. За підтримки професора Вертилецького, Рівненщина стала членом двох європейських організацій, які займаються вродженими вадами розвитку та їх попередженням. Американський фахівець і надалі планує співпрацювати з медиками нашого краю. Так, нині він вивчає можливість передачі частини своєї унікальної бібліотеки обласній медичній книгозбірні. Галина Баранчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».